У структурі Хмельницької облдержадміністрації більше немає департаменту екології. Ці повноваження передано обласному аграрному відомству. Таке розпорядження голови облдержадміністрації. Тепер цей підрозділ буде найбільший у структурі і налічуватиме 54 штатні одиниці. І саме тут мають працевлаштувати екологів, звільнених при ліквідації. 19.10 затверджений новий штатний розпис, 19.10 попереджено працівників про звільнення і запропоновано перейти в структуру департаменту агропромислового розвитку. Нікого в посаді не понизили. Ну, звичайно, якщо був заступник директора департаменту, начальник управління, то він сьогодні просто залишився начальником управління. Та за словами працівників екологічного відомства, місце у реорганізованому агроуправлінні, попри обіцянки, знайшлося не всім. Одну з працівниць відправляють на пенсію, інші, начебто, не запропонували посади в управлінні нового формату. Ще кільком екологам пропонують перевестись на нижчі посади. Говорити про це на камеру працівники категорично відмовляються. Принаймні, кажуть, доки не отримують офіційний документ про звільнення чи переведення. Без роботи в новому управлінні, вочевидь, залишиться і поки що директор департаменту екології Сергій Вавренчук. На місце головного природоохоронця губернатор призначив іншу кандидатуру – Валентину Шебецьку. Жінка 14 років пропрацювала у департаменті екології, тож впевнена, завдання новими не будуть. Основні напрямки – державна екологічна експертиза, моніторинг, зв'язки з громадськістю, природоохоронні програми, об'єкти природозаповідного фонду, видача дозволів на викиди в атмосферне повітря, оренда водних об'єктів. Остаточно розформувати департамент екології ліквідаційна комісія планує до кінця цього року. Однак це розпорядження Олександра Корнійчука може бути скасоване судом. Відповідний позов до Хмельницького окружного адміністративного суду подав Сергій Вавренчук. Зв'язатися з ним нашій знімальній групі поки що не вдалося. Він наразі перебуває на лікарняному. За неофіційною інформацією, розгляд справи відбудеться 6 листопада 2017 року.